В Миколаївській області російські війська продовжують обстрілювати громади на лінії фронту. Пошкоджено житлові будинки. Підрозділи протиповітряної оборони збили 6 ворожих ракет. 2 ракети атакували Миколаїв. Повністю знищено районний будинок культури та військовий об'єкт. Пошкоджені сусідні житлові будинки. За інформацією голови військової адміністрації Віталія Кіма, деякі села ворог зруйнував на 70-90%. В області пошкоджено 4 тисячі житлових будинків та чимало дитячих садків, шкіл та лікарень. У Миколаєві ворог знову поцілив ракетами у соціальний об'єкт і житлові будинки 2 районів міста. Від районного палацу культури залишились руїни. Вибухи були такої сили, що у 7 найближчих будинках вибило шибки та двері. Я рибу жарю на кухні, а на гарахнет. А ну, жива, здорова. Третій раз вже. Вон там, потім там. Рятувальники обстежили місця вибухів. Комунальники одразу взялися прибирати скло із дворів і сходів, а мешканці закривати вибиті шибки фанерою та плівкою. Два рази ми стріляли, але це все видержало. А цей раз вже прямує. Тепер вже треба ось брати та забивати все діло. А що ж, так же не залишиш. А коли війна кончиться, тоді будемо стікати. Після обстрілів на військовому об'єкті сталася пожежа. Стовп чорного диму люди бачили за кілька кілометрів. Поруйнована 1000 квадратних метрів даху, повідомили рятувальники. Але жертв немає, кажуть у військовій адміністрації. Останніми днями Миколаїв обстрілюють не ствольною артилерією чи реактивними системами залпового вогню, а прицільно ракетами різних типів. Що саме сьогодні прилетіло, ще з'ясовується. Але обстрілюють з різних типів ракет, починаючи від протикорабельних, закінчуючи балістичними ракетами. Миколаїв обстрілюється, починаючи з акваторії Чорного моря, тимчасово окупованого Криму і закінчуючи Каспійським морем. Дуже різні типи боєприпасів. Зранку районний центр Баштанка був атакований 6 ворожими ракетами. 3 з них збили. Пошкоджені адміністративні будівлі. У півдні ворожа авіація обстріляла протикорабельними ракетами Х-59, портову інфраструктуру Очакова та Чорноморська. Усі 3 ракети знищені нашою ППО, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Олена Горячева, Даниїл Сліж, Факти, ІСТВ, Єдині новини.